хід останнього тижня – це станції радіолокації далекого виявлення за горизонтні РЛС Росії, які є частиною ядерної тріади. Здається, 13 всього є у Росії. 3 за останній тиждень були пошкоджені. Тобто Росія вже майже на третину програла ядерну війну. От так цікаво. ГУР, судячи з усього, так, ну, за нашими джерелами, це саме ГУР, він в такий лагідний дуже спосіб розпочав від імені Заходу ядерну війну проти Росії і вже на третину за тиждень її виграв. Непогано, чи не так? Ну, в Росії страшна паніка через це. Давайте послухаємо, що вони ще розповідають. Я включусь в дискуссию о том, как надо побеждать по очкам или нокаутам. Все дело в том, что нужно понимать, с кем мы воюем, в общем-то. Если думать, что мы воюем с Украиной, то тогда побеждать по очкам, наверное, было бы позорно, как-то неправильно и так далее. Но воюем-то мы не с Украиной. Украина – это красная тряпка, перед нами, как перед быком, размахивает тореадор. И думает, что мы вцепимся в эту красную тряпку, чтобы потом воткнуть нам шпагу в шею. Вот что происходит. Поэтому отвлекаться на таким образом и залипать на Украину, и думать, что вот здесь победа любой ценой, нам не стоит. У нас идет война. И вот здесь уже не специальная военная операция, а именно война идет с НАТО совсем. И это война гибридная, многосторонняя. Мы видим, и в экономике она идет, и в информационной сфере, и в культуре, и где угодно. И вот тут, как говорится, и по очкам победить не зазорно будет. Главное, чтобы победить. Разговор был чуть-чуть не об этом, когда враг наносит удары по средствам раннего предупреждения ядерной угрозы, а мы не отвечаем, враг может подумать, что можно все. Что мы не ответим. Пускай думает. У нас всегда Владимир Владимирович отличался очень неожиданными решениями и непредсказуемыми. И слава богу, что это так, что никто его предсказать не может. И он, соответственно, не будет реагировать там зеркально или не зеркально, а будет какая-то в тот момент, когда его не ждут, реакция. А может быть, даже не реакция, а именно акция. От в цій всій тираді найбільше моєї уваги прикули слова «не заліпать на Україну». Звучить дійсно потужно. Мені здається, що це треба одразу записувати от в ці російські воєнні анали історії, передавати це формулювання в так зване Міністерство оборони Росії. Після слів «успішно завершили перегруппировку», «жест доброї волі». И все это с одной единственной целью, чтобы не залипать на Украину в этой войне. Ну, дійсно, тут, знаете, можно было бы порадіти. Я останніми місяцями, уже, мабуть, майже рік, є скептиком у плані такого собі шапкозакидання. Ну, в принципі, я завжди був скептиком, але зараз я просто категоричний противник цього, як в українських телеефірах, так і в будь-яких. Мені здається, що навпаки нам ще працювати, воювати і воювати, боротись. Але це історія про те, що ну зовсім не безнадійна ситуація, як комусь може здатися. Літаки летять, так, західні літаки F-16 мають бути найближчі 2-3 тижні, як би це не звучало. Артилерійські снаряди чеської ініціативи. Чеська ініціатива прибуває, ну, і просто хід, знову ж таки, цього тижня, ще один радіолокаційний літак від Швеції. Такого в нас ще не було, такої авіації нам ще не передавали. І це дійсно, ну, не маючи аналогів, принаймні, не маючи аналогів в особі російського А-50 літак, тільки нам потрібен не один, нам таких потрібні 3-4, як мінімум, за словами військового експерта Романа Світана. Тому якщо ви, наприклад, живете у Польщі, будь ласка, виходьте на мирні демонстрації і просіть ще 2, у них є. Ну, до речі, про цей літак, то у повітряних силах вже прокоментували цю новину і говорять, що літак радіолокаційної розвідки, який нам передає Швеція, він значно посилить спроможності радіолокаційного виявлення повітряних цілей противника, забезпечить раннього попередження та координації повітряного бою. Ну і також цей літак дозволить виявляти цілі, які звичайні літаки, ті, які є у нас, вони їх бачити не можуть. Тому тут надважливо їх
дійсно мати ще більше. Я ще декілька слів з приводу того, що сказав цей пропагандист. Він дуже активно акцентував увагу на тому, що вони, ну, як завжди, воюють не з Україною, а з НАТО. І ви знаєте, мені здається, що таким чином вони починають трішки підготовлювати своє ось це зомбоване населення до того, що програти Альянсу, в принципі, не так ганебно, як Україні. Тому що бачать, що нам дають зброю, від нас не відмовляється, як вони те говорили. І дійсно, якщо нам зараз ще й дадуть дозвіл гатити по РФ, то їм вже нікуди ховатися. Їм доведеться дійсно йти на умови України і, можливо, навіть капітулювати. Згодом хотілося б в це вірити. Тому вони ось так обережно знову вкидають, що ми воюємо з усі тим блоком НАТО, 80 країн проти нас і так далі, щоб люди це сприймали, що, ну, дійсно, ну, це ж не Україна виграла, це НАТО перемогло Росію. Ми, до речі, це чули рівно рік, так, рівно рік тому, коли Україні якраз активно передавали леопарди, поголосили про Абрамси і скасовували так звані червоні лінії Путіна, країни Заходу. Ми також чули рівно те саме. Ми воюємо зі всім НАТО, нам не стидно переіграти. Але, на жаль, тоді НАТО не дотисло. На жаль, тоді НАТО не передало вчасно, ну, не саме то по собі НАТО, не сам Північно-Атлантичний альянс, а окремі держави, які оголошували спершу дуже довго про свої рішення, потім ще дуже довго передавали, дуже довго навчали українських військових. В принципі, це можна і потрібно було робити раніше. Тоді б, можливо, стався український так званий весняний контрнаступ саме навесні, але історія не має, не дає можливості жити в парадигмі, от якби ми маємо жити тим, що відбувається тут і зараз.